До президента не дослухалися. У Дніпрі на 12-му кварталі перекладають бруківку. Містяни цікавляться, за чий рахунок, так би мовити, цей банкет. Їх обурення шириться у соціальних мережах. У ситуацію, що склалася, розбиралася наша знімальна група, розповідає журналістка Ольга Ховрич. Другий місяць триває перекладання бруківки на алеї за пам'ятником майору Кротову, що на 12-му кварталі. Два роки тому тут проводили ремонтні роботи за ініціативою та під егідою депутата міськради від партії «Пропозиція» Євгена Кривошеєва. Містяни бідкаються, що виконали той ремонт аби як. Посмотрите, що це за плітка? І сплошну так, з одної сторони і з другої сторони. Була ось така плітка, але вона, або бракована та плітка була, що то вона повисипалася. Понимаєте? Буквально за два роки її не стало. Ото ж таке положили, таке качество було. Подружжя Раїса та Павло також обурені цим недоречним ремонтом і такою бездумною витратою бюджетних коштів. Вони залюбки поділилися з нами своїми міркуваннями. Ну, ми ще думаємо. Два роки назад робили і опять. Що много денег в бюджеті. Ну, тим більше не на часі, от іменно. Поэтому. Тільки-тільки проговорили по цьому поводу. Наверное, один депутат зробив, а другому не понравилось, или как? Недоречність цього перекладання бруківки впадає в око не лише дніпрянам, а й гостям міста. Ремонт это, конечно, хорошо, но я думаю, сейчас есть поважнее вещи, которые стоит за них браться. По городу сейчас много где делают именно брусчатку, поснимали эти тротуары. Я думаю, не сейчас. Я с Києва приїхала, я не звідсіля. Приїхала до родичів. Насчет цієї брусчатки, мені здається, що це не на час. Зараз у нас на першому місці це все-таки снабження ЗСУ. Туди всі направляють всі кошти, все. Це відмивання грошей. Тут брусчатка була не дуже в гарному стані, але тим рік-два вона ще потерпіла. До того ж, президент України Володимир Зеленський звернувся до місцевої влади із чіткою вимогою спрямувати усі кошти на підтримку армії. Зараз точно не час для заміни. Нехай на мене не ображаються деякі представники місцевої влади, але точно не для заміни бруківки. Вибачте, ну бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави. Тому, вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні, скажімо так. Та у Дніпрі керманичі міста ігнорують вимоги президента. Певно, своя сорочка ближче до тіла чи переконані, що в Дніпрі діють інші правила. Тож, хто їх встановлює, коли доручення глави держави так грубо міська влада ігнорує? Ольга Ховрич, Андрій Мірунюк. Новини Д1.